Зона відпочинку «Намив» – найбільша в Заводському районі. Тут відпочивають не тільки місцеві, але й мешканці з інших районів Миколаєва. В літній період їх сума досягає понад 1000 осіб. Але вже невдовзі тут може з'явитись свій рятувальний пост. Більше того, «Намив» вже в наступному літньому сезоні може отримати статус офіційного пляжу. Звичайно, лише в тому разі, якщо тут таки створять міську рятувальну станцію, яка відповідала би всім вимогам. Для цього потрібна, звичайно, воля миколаївських народних обранців. Але В'ячеслав Карцев, голова адміністрації Заводського району, який особисто інспектував заходи з очищення берегової зони, впевнений, що це лише справа часу. Позиція мера, що тут має бути обов'язково. Спасательный пост города, и такой совершенный, и такой профессиональный, и с инструкторами, и со спасателями, и со спецтехникой, и с катерами, и с этими двигателями, потому что более 3 километров, ну, не объедешь их на весельной лодке. Для очистки берегової зони залучили понад 15 водолазів та активістів. Варто зазначити, що до цієї акції приєднались місцеві організації, Федерація підводної діяльності Миколаївської області, спортивний клуб «Інгул» та навіть миколаївський рятувальний загін «Марс», водолази якого проводили підводне обстеження. А діти та дорослі Федерації підводної діяльності заміряли глибину та очищали прибережну зону від скла, каміння та інших інородних предметів, які можуть становити небезпеку для відпочиваючих. Діти, от ми вивели у нас самому младшому 10 років, ну і вже до взрослих, виходить, Федерація всі участвують і всі в повному составі. Как бы здесь. Ну, сейчас мы от федерации, получается, сюда приехало 12 человек. На ту акваторию, которая у нас нам выделена, в принципе, народу больше, чем достаточно. Поэтому будем как бы работать. Подобные заходы пройдут на всех зонах відпочинку та пляжах Миколаева. Вы заходите в воду, вы не видите, что под водой. Вы можете удариться, сломать себе пальцы. Если камень оброс ракушкой, вы можете сильно порезать ноги, занести инфекцию, наступить на стекло, наступить на трубу. Если это будет на предельных глубинах, 1,75 м, до которых разрешено, то от испуга можете сделать глубокий вдох, попадет вода и вы утонете. Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.